Масштабна економічна подія, щорічна дослідницька конференція центробанків України та Польщі повертається до нашої держави. Вперше за останні 5 років вона проходить у Києві. Провідні економісти світу обговорюють, що міжнародна спільнота та центральні банки мають зробити для подолання економічних наслідків війни в Україні. На заході також присутні наші журналісти, і зараз можемо наживо почути від голови Національного банку Андрія Пишного більше про цю важливу міжнародну подію та першими дізнатися про цікаві інсайди на тему, які зараз у фокусі уваги провідних економістів світу. Вітання. Вітання вам. Пане Андрію, як нас чуєте? Добрий день. Добре чуєте. Пане Андрію, знаєте, от, час від часу звучить десь в якійсь формі такий от наратив, що, можливо, наші партнери відчувають якусь втому від того, що їм доводиться багато допомагати Україні, в тому числі фінансово, і все це дуже виснажливо, тому що війна триває вже понад 2 роки, вже фактично 2,5 роки. Що ви можете з цього приводу сказати? Чи готові нас підтримувати безумовно наші партнери надалі? Тут є дві тези, які важливо озвучити. Сьогодні 849-й день війни, до речі, на конференції наші дослідницькі про це постійно згадують. Досвід, який Україна напрацювала, є дуже цікавим, корисним для абсолютно багатьох країн світу, які сьогодні аналізують наш досвід для того, щоб відповідним чином максимально врахувати його в тих протоколах безперебійної роботи в монетарній політиці, яка, можливо, потребуватиме відповідних змін з огляду на війну. І тут друга теза. Сьогодні присутні керівники центральних банків європейських країн, керівництво Міжнародного валютного фонду, Україна в фокусі уваги. Україна на сьогоднішній день є, по-перше, носієм дуже цінної інформації. По-друге, Україна сьогодні – це те, що вивчають для того, щоб зрозуміти, як діяти далі. Я не бачу в тому, я бачу зацікавленість. Ви знаєте, попри ті заяви, які лунають, я вважаю, вони абсолютно безпідставні. 849 днів триває вже війна і дійсно, можливо, змучилися до певної міри, але це не означає, що фокус уваги і рівень підтримки знизився. Ми отримали дуже потужну політичну заяву за результатами саміту керівників, лідерів країн G7, на який був присутній президент Зеленський. Це насправді за останні декілька років чи не найбільш потужна така політична заява, яка містить не лише декларації, вона містить чіткі зрозумілі рішення. Одна із них пов'язана із можливістю використання Україною заморожених російських активів. Це не лише політична заява, надані конкретні доручення міністрам фінансів країн G7 і визначені строки. Україна повинна отримати можливість використання цих коштів вже протягом цього року. Тому я не бачаю на сьогоднішній день якоїсь втоми. Так, ми повинні працювати більше, так ми повинні робити ще більше. І коли я кажу «ми», я маю на увазі не лише Україну, я маю на увазі і наших партнерів. Тому що сьогодні та фінансова допомога, яка надається Україні, це не благодійність і не інвестиція. Насправді, це не благодійність, це інвестиція в європейську безпеку. І саме так потрібно ці речі сприймати. Пане Андрію, те, що викликає завжди багато дискусій, це, власне, і посилення санкцій проти Росії. Один із важливих напрямків міжнародної підтримки – це є саме посилення санкцій проти країни-агресорки. На вашу думку, чи зроблено на сьогодні достатньо і чи є потенціал для розширення цих санкцій? Ви знаєте, завжди можливо зробити більше і потрібно зробити більше. Санкційна політика, яка була спричинена повномасштабним вторгненням, це консолідована відповідь цивілізованого світу по відношенню до агресора. Але так, всі розуміють, що росіяни навчилися пристосовуватися. Росіяни навчилися вибудовувати цілі складні схеми обходу санкцій. Але, знову ж таки, консолідована відповідь міжнародного товариства реагує і на ці події, і на цю поведінку з боку Російської Федерації. Вони створюють відповідні обхідні шляхи
американська адміністрація ухвалює дуже потужний пакет щодо застосування вторинних санкцій або санкцій за допомогу в уникненні відповідного санкційного тиску. Група Єрмака Макфола, яка системно займається тим, щоб сформувати і просувати концепцію санкційного тиску, в постійній комунікації знаходиться з міжнародними партнерами. І сьогодні вже розроблений третій дуже потужний пакет, який знаходить своє відображення в рішеннях, які ухвалюються на рівні Європейського суду, в рішенні Європейського Союзу або на рівні адміністрації президента Сполучених Штатів. Через це робити потрібно більше. Санкційний тиск повинен наростати. Росія повинна відчувати вплив, а ефект – це відповідно знекровлення її можливостей і спроможностей вести цю війну. Але я на сьогоднішній день бачу, що спільна робота і взаємодія дають відчутні результати. Але потрібно зробити більше справ. Пане Андрію, одне із потужних рішень, яке було ухвалено нещодавно, і воно стосується якраз підсумків саміту групи семи, це використання знерухомлених активів Російської Федерації саме на користь України. Є рішення також про швидку достатню передачу Україні 50 мільярдів доларів. Це, ну, фактично для Європейського Союзу і Америки це буде кредит, для нас це будуть гроші, які акумулюватимуться якраз з доходів від цих активів. Що це рішення, в принципі, означає, наскільки воно допоможе українській стабільності фінансової системи? І коли, зрештою, можливо, ви маєте інформацію, ми зможемо побачити перші транші, от якраз по передачі цих 50 мільярдів? Наразі я володію інформацією, яка випливає із офіційної заяви з результатами відповідно саміту G7. Політичні лідери визначили політичну рамку, надали відповідні доручення міністрам фінансів для опрацювання технічних питань. Величезне зрушення і досягнення те, що заява прозвучала чітко, доходи, знерухомлені активи і арештовані активи Російської Федерації будуть залишатися знерухомленими, допоки Росія не компенсує увесь обсяг збитків. Це важливий елемент для того, щоб спрацювала ідея, пов'язана із наданням Україні кредиту. Важливо, що ці кошти Європейський Союз і країни G7 домовилися зробити доступними для України вже цього року. І, звісно, це суттєво підживить нашу фінансову спроможність і буде позитивно впливати на фінансову стабільність. Але не потрібно зволікати з відпрацюванням технічних деталей. Наскільки я знаю, відповідні консультації вже розпочалися. Дуже дякуємо. Будемо чекати результатів безпосередньо. Дякую. Андрій Пишний був з нами на прямому зв'язку, голова Національного банку України.